Про резонансні події, які сталися у світі, з нами Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас. Доброго дня. А значить, пане Станіславе, топ-новина для світу — це загибель в авіатрощі президента Ірану Ібрагіма Рейсі. Там ще чільник МЗС загинув, аятоли загинули. Наскільки це втрата для поточного режиму? Бо верховний аятола Хаменеї, він якби залишається при владі. Дійсно, бачимо, що така новина дуже швидко розповсюджилася і сколихнула суспільство, і це вочевидь, тому що це така екстраординарна подія, і особливо для такої держави, як Іран, де влада є доволі таки законсервованою фактично в своїй вертикалі, і така подія, звісно, вносить певний дисбаланс, принаймні на цьому етапі. Тим не менш, ми бачимо, що уряд Ірану після авіатрощі, внаслідок якої загинули офіційні особи цієї країни, зокрема згаданий президент Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ Хусейн Амір Абдуллахіан, вже висловився з приводу подальшої ситуації, і наразі Тегеран запевняє, що спадкоємність влади буде збережена, а наступника Раїсі буде оголошено не пізніше, аніж через 50 днів, як того передбачає іранське законодавство. Як будуть розглядатися події найближчим часом, передбачити важко, але, на мій погляд, надто сильно ситуація в Ірані не зміниться, адже слід зазначити, що Раїсі розглядався як протеже верховного, духовного та політичного лідера Ірану Алі Хаменеї та його потенційного наступника, тобто він не був першою особою в країні, і це варто усвідомлювати. Тим не менше, це стане спричиною того, що зараз відбуватимуться пошуки особи, якщо її ще немає, яка могла б, власне, замінити на посту нового президента. Власне, також наступного верховного вже лідера Ірану, яким наразі є Алі Хаменеї. Наразі, наприклад, видання «Політико» стверджує, що на даний момент одним з людей, які мають хороші шанси стати верховним лідером Ірану, є син аятоли Алі Хаменеї, а саме Моджтаба Хаменеї, і його вважають послідовником свого батька і крайнім консерватором. Також багато наголошується на тому, що Хаменеї у своїй промові торік заявив, що спадкова влада є не ісламською, і тут також досить така ситуація непроста і не стикається з тим, що зараз прогнозується. Тому, скоріше за все, тут може бути певного роду інтрига, хоча, звичайно, вертикаль, та, яка є зараз в Ірані, збережеться, а також і режим з усіма тими похідними, які є в цій країні, зокрема і такий радикальний консерватизм, і антизахідні настрої, і тому подібне. Такі настрої мав і загиблий президент, а також і міністр закордонних справ Ірану. А чи можна розраховувати на, в перспективі, бодай, на якесь розхитування ситуації, на те, що з'являться якісь опозиційні сили, які можуть скористатися цим моментом? Зрозуміло, що там зараз перші дні, в них жалоба, вони будуть консолідуватися, може вони будуть і шукати якихось винних в цій авіатрощі, там є вже інформація, що гелікоптер був російського виробництва, але чи можна говорити про появу якогось там умовного чорного лебедя? Скажімо так, можливо, тут не стільки як опозиція, скажімо так, якась ліберальна може там розхитувати, а скоріше все, можливо, боротьба за владу, і не виключається, що якщо вона матиме такий от широкий розмах, і дійсно тут буде така сильна конкуренція за те, щоб посісти головні позиції в цій країні, то, вочевидь, це може мати наслідки, і тоді, вочевидь, вже не буде Іран
тим, тією монолітною державою і з тим таким закоренілим режимом, як воно є зараз. Але, знову ж таки, важко зараз щось сказати. Дійсно, тут зараз, тут наразі відбуваються і жалобні заходи, має також відбутися поховальна церемонія. І вже після того, коли вже ми вже бачитимемо те, що країна переходить уже до більш звичного стану речей, і тут першим викликом, звісно ж, будуть вибори нового президента, от тоді вже побачимо, наскільки сильною була ця вертикаль, і чи дійсно не з'являться отакі от чорні лебеді, які волітимуть змістити тих керівників, які є наразі, і пропонувати своїх представників, щоб вони також очолили цю країну. Ну, тоді вже, звісно, вона може, скажімо так, поринути в стан турбулентності з невідомими наслідками для неї. А чи здатні самі іранці на якісь протестні акції? Бо ми пам'ятаємо у 22-му, здається, так, в кінці 22-го року, коли були жіночі протести через убивство дівчини вартовими ісламської революції за те, що вона там голову недостатньо покрила. Ми бачили ці жіночі рухи, і здавалось би, ну, жінки в Ірані, які там, ну, покоління щонайменше жили за таких суворих консервативних умов, вони здатні на протистояння. То чи можна розраховувати, що і іранські чоловіки, умовно, чи це молоді студенти, були би якісь рушійні сили до змін в цій країні? Ну, дійсно, саме якраз за президентства Раїсі у 2022 році спалахнули протести після смерті молодої жінки Максеміні, власне, під час затримання поліцією. І тоді дійсно відбувалися цілі такі масовані акції протесту. Однак варто нагадати, що тоді демонстранти були піддані репресіям і відбувалися навіть розстріли в цій країні. Тож, наскільки суспільство готово подолати свої страхи, це дійсно велике питання. Ну, мені здається, що воно, молодь, чи взагалі суспільство Ірану зможе піти на такі кроки, коли вони побачать послаблення режиму. І якщо зараз, власне, цей вакуум влади не буде швидко заповнено, то, вочевидь, може породитися якісь акції і тому подібне, особливо якщо будуть інші претенденти на оці головні крісла в країні, які також намагатимуться розхитати цей режим. І, звісно, цією ситуацією може скористатися іранська громадськість. І тоді вже також ми не можемо наразі спрогнозувати, які наслідки будуть для країни, але з великою долою ймовірності тоді вже може згодом перейти певна конфігурація, якщо, звісно, іранське суспільство не поглине якесь таке протистояння, яке може навіть дійти до збройного. А ще, Станіславе, одне важливе для України питання. Оця авіакатастрофа і смерть в ній президента Ірану Раїсі якось вплине на взаємини Тегерана з Москвою? Я думаю, що на даний момент навряд чи, і ми бачимо, що вже і Володимир Путін висловив своє співчуття. Тобто, враховуючи те, що все ж таки Іран є режимною країною з авторитарною формою правління, так само, як і Російська Федерація, а ми розуміємо, що якраз режими намагаються зберігати свою владу і підтримувати один одного, то поки що наразі я не вбачаю, що щось зміниться у відносинах з Російською Федерацією. Але у випадку, якщо прийде такий наступник, який не погоджуватиметься з політикою попередників, і особливо, якщо це буде з якогось іншого, скажімо так, клану цієї держави, з іншого бачення, це те, про що я говорив,
то не з цієї вертикалі, яка існує протягом останніх років, то тоді можна говорити про те, що ця країна зможе переорієнтуватися на інші якісь вектори, і не виключається, що навіть може бути якесь зближення з західним світом, хоча, знову ж таки, це тільки залежить від того, якщо такі от чорні лебеді з'являться в іранській політиці. Якщо ж буде так, як про це зазначають, і оця буде спадковість влади, то навряд чи вони намагатимуться щось змінити, то паче, що і Іран, і Росія залежать одна від одної, а також до них ще примикають інші країни з подібними авторитарними режимами. Тобто, фактично, ця візла надалі зберігатиметься, і мені здається, що якісь зміни можуть відбутися радикально тільки тоді, коли дійсно будуть такі от протести, а можливо і події революційного характеру. А чи Росія може якось скористатися з цієї загибелі? Чи їх влаштовує оцей от поточний режим і, ну, якби статус-кво? Ну, наразі бачимо, що, в принципі, Владимир Путін мав дійсно дуже такі великі сподівання на Іран, і йому було це важливо як в контексті отримання тих чи інших типів озброєння чи певних елементів, так і, зокрема, в тому сенсі, що Іран був дуже вдалим союзником саме в регіоні Близького Сходу, і ми розуміємо, що якраз таки за тим спалахом насильства, який ми спостерігаємо в Ізраїлі, стояв Тегеран і таким чином відволікав певною мірою увагу світової громадськості від російсько-української війни. І це, до речі, також затруднило отримання нам необхідної допомоги від Сполучених Штатів Америки, коли йшли з жовтня минулого року дебати, чи потрібно і Україну та Ізраїль розглядати в одному пакеті чи ні, і бачили, що були, наприклад, підтримки голосів саме в контексті допомоги Ізраїлю на відміну від України, особливо від цих від представників республіканської партії, від її радикального крила. Ну і це, звісно, затягнулося, що вочевидь зміг скористатися Владимир Путін, і ми бачили певні тактичні його переваги на Донецькому напрямку, і навіть зараз, коли він відкрив нову ділянку фронту на Харківщині, це також наслідки того, що Україна не отримала тих чи інших озброєнь. І це ми також можемо якраз таки розглядати певною мірою в контексті спалаху насильства на Близькому Сході, в секторі Гази. І, звичайно, для Путіна це вкрай було вигідно. Така от ситуативна, принаймні, ситуація. Тому я думаю, що поки що Іран може виявитися для нього вигідним, але знову ми не знаємо, чи наступник буде таким радикалізованим і чи буде він розглядати, наприклад, той самий Ізраїль в якості загрози номер один, чи він буде настільки антизахідним, знову ж таки, все залежить, як я зазначив, від тих обставин, які ми побачимо буквально цими днями. Але поки що, я думаю, що Кремль вичікуватиме і спостерігатиме, що ж відбуватиметься в цій країні, після чого він прийматиме рішення, чи мати надалі такі тісні зв'язки з Іраном, і чи можливо їх покращувати, а можливо і більш дистанціюватися, якщо Іран буде по тим з тих чи інших питань невигідним для Російської Федерації. А ще одна новина, що в Росії суд Санкт-Петербурга заарештував 700 мільйонів євро активів трьох західних банків, які все ще залишались працювати у Російській Федерації. Це Юнікредит Італія, Дойче Банк і Комерцбанк. І це один із найбільших кроків, здається, ну, якщо не рахувати там конфіскацію або просто рейдерство західних компаній, які теж з якоїсь причини після двох з чимось років повномасштабної війни все ще залишаються в Росії платити податки, то це таким чином оця от конфіскація активів цих західних банків, це Росія готується до саміту Великої Сімки червневого?
Ну, дійсно, от мене от цікавить це найбільше питання, чому вже, скажімо так, більше ніж за 2 роки повномасштабної агресії Росії проти України і більше, аніж за 10-ліття її агресії, ці банки працювали на території Російської Федерації. Це дійсно цікаве питання. Я сподіваюся, що ми отримаємо найближчим час відповідь на це. Це по-перше. А по-друге, я все ж таки це пов'язую з тим, що західний світ, зокрема Європейський Союз, уже предметно підійшли до конфіскації російських активів. Ну, принаймні, поки що це стосується відсотків, які також є чималими і які можна буде відправити на потреби України, зокрема в контексті мілітарному. І мені здається, що такі от дії з боку Російської Федерації саме пов'язані як відповідь на те, що російський Центробанк втратить ті кошти, які наразі є на Заході, включаючи Європейський Союз. Але в мене була надія взагалі, що можливо, ну, ми бачили заяви, які публікували західні ЗМІ стосовно там тих переговорів, які країни Великої Сімки ведуть про конфіскацію заморожених активів, але видавалося на те, що далі передачі там відсотків або доходів з доходів цих активів, воно поки не рухається. Але якщо Росія зараз конфісковує активи цих західних банків, причому це ті, хто лишаються в неї працювати, то чи не буде це новим елементом торгу? І чи не означає тоді, що Сімка вже розмірковує над тим, щоб конфісковувати безпосередньо тіло цих активів? Бо є рішення, воно там, звісно, там ще Сенат не проголосував, оце прецедентне від Сполучених Штатів про суверенні активи. Є рішення парламенту Естонії, і це перша країна в ЄС, яка проголосувала в себе на національному рівні про конфіскацію російських активів. Там, ну, копійки порівняно з тим, що навіть в тому ж Євроклірі зберігається. Але, можливо, ну, там у нас є в цій новині про конфіскацію активів західних банків насправді є позитивна новина, бо це означає, що Сімка, ну, пішла трохи далі. Я не виключаю такого, що тут можуть бути певні елементи торгів, але це може стосуватися не лише того, в якій мірі будуть конфісковані російські активи. Тут варто розуміти, що відсотки все-таки легше конфіскувати, аніж основне тіло. І зараз дуже багато точиться дебатів, як саме дійсно підійти до цього питання. Можливо, якраз таки Естонія буде як один із перших таких шаблонів або прикладів для наслідування, про що і говорять естонські високопосадовці. Однак дійсно в Естонії там майже немає якихось таких активів, які можна було використати, але все ж таки Європейський Союз може це зробити вже на національному рівні. Але це одне, але тут мені здається, що все ж таки тут є і інший елемент торгів, зокрема і в контексті того, що зараз намагаються Російську Федерацію так чи інакше посадити за стіл перемовин, щоб вона підтримала все таки те бачення, яке пропонує Київ і наші партнери, ну хоча б в якихось таких пунктів, які є ключовими. Тому ми бачимо зараз дуже багато є спроб це зробити, і зокрема і такого характеру. І, до речі, наприклад, те саме рішення Вашингтона, яке нібито там назріває щодо можливості завдання ударів по території Російської Федерації Україною, мається на увазі саме тим озброєнням, яке надає Західний світ і Сполучені Штати, зокрема, це також може бути одним із елементів такого тиску, і щоб Росія була більш зговірливою із Україною та країнами Заходу. Це також може бути одна з таких позицій, і тому і ситуація з банками також важлива, тому що все ж таки це немалі кошти, це сотні мільярдів євро, які є заморожені, і вочевидь Російська Федерація би не воліла би їх втратити, особливо зараз, коли в неї є дуже серйозні проблеми з економікою, враховуючи той санкційний тиск і ту ізоляцію, яку зараз має режим Владимира Путіна. Повертаючись до цієї новини про конфіскацію активів західних банків, і в нас також є рішення від Євросоюзу про криміналізацію обходу санкцій. Чи сукупно ці фактори може якось повпливають на ці західні бізнеси, які все ще залишаються в РФ працювати?
Я думаю, що можливо це буде такою причиною. Ну, знову ж таки, будемо дивитися найближчим часом. Тут багато таких є і фінансових питань, і те, що стосується законодавчої сфери. Тому я думаю, що в найближчий час покажуть, але я не виключаю от саме такого перебігу подій. Наостанок про підготовку до глобального саміту миру. Ми бачили згоду від дуже багатьох лідерів наших союзників, що зрештою не дивно. Але як просувається робота із країнами Азії і глобального півдня? Бо зрештою цей саміт, це ж в принципі на ту аудиторію. Для наших західних союзників у нас і Рамштайн, і відновлення, конференції з відновлення, ну тобто купа інших майданчиків. А це саме на цю аудиторію. І як з ними просувається робота? Абсолютно вірно, і ми знаємо зараз, що Україна запросила близько 160 країн на глобальний саміт миру, адже саме головне, щоб наше бачення завершення війни підтримало якомога більше держав світу. Поки що офіційно підтвердило близько 50 країн свою участь, але тут варто визнати, що більшість із них все ж таки є нашими партнерами, тобто країни західного світу, які і так нас підтримують протягом багатьох років, за що їм, звісно, ми вдячні, але географію все ж таки слід було б розширити. І зараз дуже багато працює наша дипломатія щодо цього, щоб можна було запросити, але поки що немає надто багато якихось позитивних сигналів, наприклад, з африканського континенту чи з латиноамериканського регіону. Бачимо, що і президент Бразилії Лула де Сільва не підтвердив свою участь, а навпаки там надсилають негативні сигнали щодо цього. Ми бачимо позицію Китаю, який під час, особливо на тлі перемовин лідера Сі Цзіньпіня з Владіміром Путіним, і там бачимо, що все ж таки Пекін залишається на тій позиції, що варто скликати ту мирну конференцію, де би приймали участь і жертва війни, тобто Україна, і агресор, хоча Китай намагається уникати таких формулювань і просто урівнює учасників, тим більше називаючи війну українською кризою. Так, ну і а це відповідно, якщо не буде Китаю, то може і не прибути ще кілька десятків навіть країн, які орієнтуються на Піднебесну. З Африкою тут ще, скажімо, більша проблема, тому що бачимо, і Південно-Африканська Республіка не надсилає позитивних сигналів щодо цього, а ми розуміємо, що якраз таки країни африканського континенту, вони дуже сильно орієнтуються саме на ПАР, і якщо не будуть присутні представники з Південно-Африканської Республіки, можемо не побачити і багатьох інших, хоча ми бачимо, що спорадично є підтвердження тих чи інших країн, але їх поки що надто мало, щоб можна було говорити про якусь тенденцію в цьому регіоні. Тож спостерігаємо, ще будемо очікувати від позитивних сигналів з боку Індії, це також важливо, вона може певною мірою компенсувати Китай, враховуючи їхню конкуренцію і те, що є ряд країн, які орієнтуються і на Піднебесну, і на Індію, тож, можливо, і це стане причиною, але поки що процес не надто швидкий, ну, принаймні, публічно про це так не заявляють, але ну, сподіваємося, що є кілька тижнів часу, що, можливо, все ж таки буде більша кількість країн. Ну, є ще сподівання, що буде відвідано цей саміт представниками Ватикану, не знаю, чи сам Папа відвідає, чи ні, але він є дуже авторитетним особою серед країн католицького світу, і тут одним із для нас важливих є саме регіон Латинської Америки, тобто фактично він може дати для них позитивний сигнал. Ну, а також, можливо, там буде Аргентина на найвищому рівні, можливо, відвідає президент якраз таки Хав'єр Мілей, який підтримує нашу державу і під час інавгурації інавгурацію цього президента відвідав президент України Володимир Зеленський, тобто там були перемовини, можливо, там буде позитивний сигнал, і це також стане тим маяком для країн, які знаходяться в регіоні. Ну, знову ж таки, побачимо, зараз важко спрогнозувати, але все залежить від того, знову ж таки, чи будуть ці такі флагмани. Ну, час ще є, Станіславе, так. Час є, і сподіваємося, що він буде використаний позитивно і продуктивно. Дякую дуже за цю розмову. Станіслав Желіховський був з нами, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. А далі долучаємо Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю. Олександре, загибель президента Ірану в авіакатастрофі для взаємин Тегерана і Москви матиме якусь роль, зокрема, в тому постачанні тих же навіть шахедів до Росії? Ні, якщо ми говоримо саме про постачання дронів камікадзе до Росії, я не думаю, що це буде критичний вплив на ці відносини. А тут питання в іншому. Справа у тому, що Раїсі, до нього можна відноситись по-різному. В нашому баченні це, звісно, військовий злочинець, оскільки він є представником країни, яка допомагає країні-агресору воювати проти України. Відповідно, автоматично це військовий злочинець. Але він більш-менш поміркований, аніж більшість таких собі консерваторів-радикалів, називаємо їх так, в іранському політикуму. І найголовніше це, щоб замість Раїсі не прийшов якийсь більш агресивний та радикальний керівник, якого безпосередньо сам Хаміні керував, і був би, і він би знаходився під його патронатом. І тоді дійсно ситуація може трохи змінитися саме в негативному сенсі, бо може відбуватися більш агресивна зовнішня політика Ірану, як на Близькому Сході, і так за межами, якщо ми говоримо про співробітництво з військово-технічне співробітництво з тією ж самою Росією. Тобто вони будуть готувати ще більше загострення на Близькому Сході, щоб відвернути увагу від російсько-української війни? Вони можуть реалізувати навіть деякі гібридні сценарії з використанням тих інструментаріїв, які в них є. Тут є загроза, наприклад, з єменськими хуситами, вирішення проблематики яких так і ми не бачимо навіть і близько, не дивлячись на те, що там зібралася коаліція, вони там відправили свої корабельні ударні групи в Червоне море. Результат який? Який коефіцієнт корисної дії від цього який? Ніякого. Хусити приймали участь в обстрілах Ізраїлю, так само як і Іран. Тобто вони нічого це не змінило. Потрібна сухопутна операція. На сухопутну операцію західна коаліція на сьогодні не здатна від слова взагалі. Щось подібне на кшталт бурі в пустелі 90-х років не можуть вони провести. Знову ж таки, від слова взагалі. І Іран це дуже добре розуміє. Але саме помірковані сили в Ірані, вони більш стримані. Вони і стримували загальну підвищення градусу конфронтації. Окрім всього іншого, Ірак. Це дуже цікава локація. Вона цікава тим, що у Ірану там є серйозний вплив серед політичних сил, а також в суспільстві. І вони можуть каталізувати хаотизацію, загальну соціально-політичну хаотизацію в Іраці. А Ірак – це, між іншим, один з тих регіонів, який досить інтенсивно коаліція, західна коаліція насичувала зброєю протягом, ну, після того, як Саддама Хусейна було відсторонено від влади, а потім його ще й, ну, досить це сумнівний такий момент, але його вбили під час страти, і, ну, його було страчено. І фактично Ірак знаходився під патронатом Заходу. І його насичували зброєю. Це досить серйозно мілітарно укомплектований регіон. І якщо він прийде під такий собі гібридний патронат Тегерану, це буде велика проблема на всьому Близькому Сході. Іран та Ірак разом є серйозною проблемою майже для усіх. Для Саудівської Аравії, для Об'єднаних Арабських Еміратів, а ще й з єменськими хуситами – і це пряма загроза, в тому числі, для Ізраїлю. Тому, дійсно, проблематика там може зараз загостритись на Близькому Сході, і вона буде відвертати увагу. У цьому то і небезпека. А повертаючись до шахедів, була цієї ночі нова шахедна атака, але, ну, порівняно з тими разами, коли вони справді кошмарили шахедами, 29 і всі збиті. То все-таки в Росії реально ми спостерігаємо проблеми з цими дронами? Чи вони їх збирають, умовно, для чогось? Ну, я там пригадую, хтось говорив, що Росія може кожного місяця виробляти тисячі шахедів власним виробництвом. Щось цей експерт, він виявився трошки, м'яко кажучи, недостовірним. Тому що Росія не має можливості виробляти тисяч шахедів на місяць. Вони обмежені саме або контрабандними постачаннями, або постачаннями від Ірану готової продукції чи запчастин. І це факт.
Тобто завод вони побудували, а збирати таку продукцію, як шахет 136, вони не можуть повноцінно. Вони можуть збирати в фюзеляжі. Ось це в них виходить. Вони можуть сотнями збирати фюзеляжі, а фюзеляж треба чимось наповнювати. Основний наповнювач – це запчастини того обладнання західного виробництва. Знову ж таки, контрабанда або імпорт з Ірану. І не тільки з Ірану. Тобто продемонструвати відео чи фото великої кількості фюзеляжі – це добре, вони можуть. Готову продукцію відправити – ні. Тому так, після нальоту на Ізраїль Іран витратив досить серйозну кількість компоненту, запас шахедів. І це говорить про те, що майже всі шахеди, які вироблялися в Ірані, вони відправлялися саме до Російської Федерації. І вона вже їх використовувала проти України. Але коли Ірану довелося продемонструвати, ну, вони повинні були щось продемонструвати Ізраїлю, у відповідь на ліквідацію їх функціонерів в Сирії, в Дамаску. Ну як це залишити без відповіді? Ось вони продемонстрували. Результат нульовий, витрата ресурсу максимальна. І зараз їх військово-промисловий комплекс працює на те, щоб накопичувати саме для Ірану, для потреб Ісламської Республіки цей засіб ураження. У той час як Росія залишається, ну, м'яко кажучи, чи обділеною у цьому питанні. Тут у нас ще, мабуть, ми скоро наблизимося до ювілею по втратам ворога. Генштаб, ну, у зведеннях вже ця позначка планує, прямує до 500 000. А ми знаємо із роз'яснень Генштабу, що це і загиблі, і поранені оці от 500 000 втрат росіян. Чи це відчутно для Російської Федерації? І хто зараз воює, який зараз портрет оцього російського воїна-освободителя? Це зовсім інший портрет, ніж він був у 2022 році взагалі. У 2022 році воювали дійсно професійні військові контрактники, в яких не просто там рік-два роки служби в військах. Середній показник – це було до 10 років служби і навіть операції в Сирії, операції в Африці, операції, знову ж таки, на Кавказі. І так далі, і таке інше. Також і в Україні, до речі. Деякі мали досвід бойових дій в Луганській області, в Донецькій області з 2014 по 2022 роки. Тому це були професійні військові. Зараз переважно це мобілізовані. Навіть якщо ми згадаємо про останні події останнього тижня на Харківщині, то дуже багато там саме мобілізованих, які до кінця ще не пройшли свою підготовку, наприклад, в Білгородській області, де готуються на полігонах для групи військ «Захід» та групи військ «Центру» резерв. Вони резерв, який готувався до цих двох груп військ, вони відправили саме на Вовчанський напрямок. І, до речі, біля Липців також. І це вказує на те, що всі резерви зараз задіяні. І для резервів, для введення нових підрозділів, для компенсації втрат використовуються мобілізовані, які навіть не пройшли повного циклу підготовки. Не те, що повного, навіть базова підготовка військова – це до 3 місяців фактично. Вони набагато швидше їх відправляють, там в середньому 2 тижні. І це не тільки зараз, коли я згадую про Вовчанськ, це, наприклад, ще і під Куп'янськом брали в полон або серед знищених російських окупантів в районі Сіньківки знаходили документи, які підтверджували те, що вони тільки 2 тижні як були мобілізовані. Ось середньостатистичний портрет російського окупанта. А чи відчутні для них оці 500 000 загиблими і пораненими? Чи вони і далі будуть штампувати оце м'ясо взагалі без проблем? Вони поступово збільшують кількість мобілізованих. Так, це відчувається. Вони не рахуються з втратами, це треба розуміти, це найгірше. Вони не рахуються, вони не впадають в шок, вони не впадають в якусь паніку, вони не будуть виходити на протести, навіть якщо в них там буде 1 000 000 загиблих, це найгірше. Але вони відчувають нестачу саме ось цього фактору компенсації втрат кожного місяця. А в них до 2024 року, в 2023 році, середній показник мобілізації становив десь 20 000 на місяць.
Зараз їх ну не зараз, а приблизно на початку 2024-го це вже збільшилось до 25 тисяч. Зараз їх середній показник мобілізації на місяць, наприклад, на кінець квітня, це було трохи більше ніж 30 тисяч мобілізованих. А вони поступово збільшують цю кількість мобілізованих, бо вони не об'являють там ані часткову мобілізацію, ані загальну мобілізацію. Вони поступово просто збільшують вимоги по регіонам, по мобілізації, по потребам мобілізації. І їх найближчі плани – це збільшення до 40 тисяч на місяць. Потім вони будуть поступово, покроково збільшувати до 45, до 50 тисяч. Тобто вони відчувають нестачу компенсації втрат, вони ці втрати відчувають. Але вони не посипають голову попелом, для них це взагалі не якісь втрати, ніщо. Як там вони кажуть, за ціною ми не постаємо. І поступово, непомітно так на перший погляд, щоб це повільно відбувалося, щоб не було інформаційних хвиль, вони збільшують загальну кількість мобілізованих. А мобілізація в Україні всі вихідні сьогодні, принаймні оці минулі, пройшли під знаком «Резерв плюс». А те, що я помітила з тих моїх знайомих чоловіків, які є військовозобов'язаними, які оновили через «Резерв плюс», їм всім вибиває військово-облікова спеціальність, це 956 будівельні роботи. Це глюк в резерві, чи нам справді так будівельників зараз не вистачає? Ні, я не знаю, насправді глюк це чи ні, мабуть це якось пов'язано з алгоритмами. Але, скажу так, будь-яка утиліта, будь-яка програма на самому початку, коли її починаєш використовувати, особливо, коли одразу багато відбувається реєстрацій, а це сотні тисяч станом на сьогодні, це більш ніж 400. 400 скачали, 260. Ну, це то, що каже Міноборони станом на 12-му. Може, зараз вже і мільйон. Ну, так. Досить великі показники. Отже, загальна сама система, в неї виникають і не тільки проблеми з перенавантаженням від кількості зареєстрованих, бо одразу це відбувається. Тут було б більш помірковано б використовувати цю систему. Не одразу, щоб усі почали це робити, а якось так зачекати хоча б 24 години, там 48 годин, тобто, щоб якось так відбувалися хвилями. Тому що усі одразу починали реєструватися, звісно ж, система почала давати якісь помилки видавати. Окрім всього іншого, коли багато зареєстрованих, одразу виникають і глюки, які пов'язані з програмним кодом. Тобто ці помилки, вони з'ясовуються в процесі користування. Що не так в програмі? Звісно ж, цілком можливо, що можуть бути якісь програмні помилки, які будуть виправляти вже в подальшому. Але в цілкому, в принципі, це може бути пов'язано із тим, що алгоритм саме так і був розрахований, що та чи інша спеціалізація, вона видає саме ось таку галузь. На останочок 30 секунд, то це вплине позитивно на мобілізацію, бо це ж по суті про облік тільки. Ну, на психологічно-емоційному, моральному такому форматі, я думаю, що це буде позитивно впливати. Бо одна справа, коли ти безпосередньо звертаєшся, у багатьох є ось цей бар'єр, так? Це якийсь межа, що він цього не може зробити, піти особисто, є якісь побоювання. А так, реєстрація відбувається дистанційно, це трохи зменшує цей психологічний тиск на саму людину. В принципі, це важливо для загальної реєстрації, для загального обліку та контролю того, скільки в нас є людей, які готові як мінімум хоча б завантажити цей ресурс і хоча б якось відкликатися на ось такі, скажімо так, ініціативи, як мінімум, хоча б на цьому рівні. Тобто активність, який рівень активності в самої Україні. Ну, будемо сподіватися, що далі кроком за кроком, крок за кроком, і страх загальної мобілізації зникне. Дякую дуже, Олександре. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Про ситуацію в Грузії не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Гела Васадзе, політолог з Грузії. Пане Гело, вітаю вас. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Гело, тут з'явилася інформація, що в американському конгресі готують проект постанови про санкції проти тих грузинських посадовців і навіть усіх депутатів, які голосували про цей от скандальний закон про іноагентів. Чи була якась реакція у самій Грузії на цю новину? Ну, поки ніякої реакції особливо немає, але це було очікувано, що ці санкції будуть, тому що
в принципе, ну не будут же они 6-й флот США сюда присылать, чтобы остановить то безобразие, которое творится. Поэтому я думаю, в общем-то, что да, санкции будут. Другое дело, какого уровня санкции. И я тут не являюсь особым оптимистом, честно говоря, потому что я думаю, что власти лично Бидзина и Иванишвили очень хорошо подготовились уже к этим санкциям. Ну, иначе это было бы нелогично, если бы они не подготовились. Президентка Грузії Салома Зурабішвілі, зрозуміло, що вона заветувала цей закон, але ми розуміємо, що це дуже тимчасове явище, і депутати можуть це вето подолати. А також вона запросила французького президента Еммануеля Макрона до Грузії. А як він може допомогти їй в цій ситуації? Я не знаю, чесно говоря, як Макрон може допомогти нам в цій ситуації, тому що в цій ситуації, якщо чесно сказати, я не думаю, що візит Макрона як би на щось повлияв. Здесь другое дело. Здесь на самом-то деле все зависит от конкретных действий Министерства финансов Соединенных Штатов. Да, в это я верю. Там, возможно, европейских каких-то финансовых институтов. Кроме финансовых рычагов, я не вижу других вариантов и возможностей для того, чтобы остановить то безумие, которое мы называем уход России под политическую крышу, уход Грузии под политическую крышу России. Ну а то, что люди, вот вы видите сами, то, что грузинское общество, оно показало, что да, мы Европа, и мы хотим быть в Европе, да, конечно. А що Кремль міг обіцяти російській грузинській владі за ухвалення цього документу? Які це можуть бути? Чим їх заманили? Мені дуже складно сказати, наверняка у Кремля були такі, да, рычаги. Это может быть не обязательно обещание, это может быть не обязательно пряник, это может быть и такая дубинка очень серьезная, какие-то угрозы. Это может быть такая комбинация, что типа того, вот сейчас у вас тут все плохо, у вас сейчас Запад будет валить, а мы вас спасем и поможем. Тут могут быть различные варианты, но в конечном итоге какая разница уже, что сейчас Кремль мог им обещать или чем мог их напугать, или его точнее. Важен результат, а результат мы видим, он достаточно пока печальный. Просто, ну, будем готовиться к худшему и надеяться на лучшее. А готовиться до гіршого – це що? А это то, что мы внутри страны можем превратиться в Россию. А, кстати, не обязательно совсем, что при этом российские флаги у нас будут висеть на улице. Нет, у нас могут продолжать висеть те же европейские флаги. А вот, значит, что касается внешней политики, да, может быть такое, что русские получат политический контроль над Грузией, а это означает очень печальные последствия не только для Грузии, но и для всего Южного Кавказа и даже Центральной Азии. Фактически получится следующее. Фактически мы можем получить то, что... ну, элементарная вещь такая, очень простая. Смотрите, недавно благая весть у нас была о том, что наши достали новороссийские туапсы. То есть фактически под угрозой российские порты на Черном море. Все, русские смогут пользоваться, соответственно, значит, грузинскими портами. Ну и самое главное, они сядут на шлагбаум контроля энергопотоков и логистики через Южный Кавказ и Центральную Азию. Естественно, они сделают все, чтобы никакой альтернативы России здесь не возникло. Вот примерно то, что мы имеем сегодня. Ну, для мене, як для українки, це дуже співзвучно з тим, як що було в нас наприкінці 2013 року, коли президент Янукович розвернув нашу євроінтеграцію, люди вийшли на Майдан. Ми бачимо ці протести, які проводять грузини. Але чи є надія на повторення умовних подій 2003 року революції Троянд? Чи суспільство не таке вже радикалізоване зараз? Вот этого никто не знает. На самом-то деле ни Запад, ни внутри грузинского общества, прогрессивные силы, скажем так, никто не хочет революции. Все хотят, чтобы эта власть сменилась путем выборов, тем более, что у нас был уже случай, когда власть менялась путем выборов. Ну, поэтому я думаю, что до этого, как его зовут, до... жовтня, коли вибори? То есть до виборів буде, да, буде такий велотекущий
средств, ну а потом, если уже власти не оставят никакого выбора. Но опять-таки, еще до октября еще много времени. До октября много времени, и что будет, насколько режим станет репрессивным, мы видим, что это может происходить буквально на глазах. Мы тоже не знаем. Поэтому, ну... А які зараз рейтинги у чинної влади і які в них шанси бути переобраними в грузинської мрії тоді на виборах у жовтні, виходячи з того, що ми бачимо протести на вулицях? Рейтингів поки немає, тобто рейтинги повинні бути, я жду, чесно говоря, рейтингів NDI і IRI. Це дві організації рейтингів, яким я довіряю. Остальным рейтингам я не доверяю как проправительственным, так и оппозиционным. Но то, что большинство населения Грузии сегодня против этого, против закона, это тоже своеобразный рейтинг. Согласитесь? А що вони робитимуть? Що робитиме провладна партія до виборів? Вони будуть умовно готувати якісь пряники, щоб втихомирити ці акції протесту і якось замилити громадян на свою сторону? Чи вони все-таки будуть вдаватися більше до репресивних заходів і умовно підуть за білоруським шляхом, коли найактивніших вони там, я не знаю, посадять, а решта злякається? Але я не думаю, що цей сценарій може спрацювати до грузинського суспільства насправді. Этого никто не знает, но я думаю, что это будет комбинация и, возможно, все варианты. А с того, что зараз відбувається? Ну вот на сегодняшний день мы видим, как репрессивная машина, в общем-то, раскручивается. Достаточно серьезно раскручивается репрессивная машина. Речь идет о том, что ну, действительно очень много людей подвергаются. Ну, такой точный террор, избиение и так далее и тому подобное. Поэтому, ну, вот имеем то, что имеем. А чи відчувається вплив оцих от російських біженців, які в Грузію переїхали там з початком повномасштабного вторгнення, потім з хвилями мобілізації цієї загальної, ті, хто там тікали на велосипедах? А чи їх вплив відзначається і який він насправді? Ну, в основному это позиция, не понимают, что они здесь на птичьих правах, у них позиция достаточно такая, то есть стараются не вмешиваться, но есть люди, которые все равно вмешиваются, выходят на протесты, даже ряд из них был задержан. Скорее всего, их депортируют. А так они не дуже активні, да? Нет, нет, ну понятно, что они боятся. Ну, це ще так, ті ще протестувальники, тут я з вами погоджуюся. А ще хотіла розпитати вас вже більше як політолога стосовно цієї новини, яка була цими вихідними. Йдеться про загибель в авіакатастрофі іранського президента Ібрагіма Рейсі. Що в Ірані може бути? Чи вони будуть там згуртовані і так і залишаться під владою верховного аятоли, а президент буде суто номінальним? Чи можна розраховувати, наприклад, на якісь зрушення і в цій недружній до України країні? Ну, смотрите, значит, что касается гибели Рейси, неважно, как бы, какие причины, то есть, что было причинами его гибели, это было просто стечение обстоятельств, или он был убит, что и другое вполне возможно, но это уже не имеет никакого значения, важны политические последствия. Для начала, кем был Рейси? Рейси был представителем самого консервативного фланга иранского политического спектра, хотя тут не нужно обманываться, либералов там в нашем понимании этого слова нет. То есть там по факту всех консерваторов. Но вот он конкретно, это был человек, который выступал за расширение влияния КСИРа, это корпус стражей исламской революции, человек называют сепахи. Это был человек, который, и самое главное, это был человек, который реально претендовал на должность преемника Рахбара. Это верховный лидер Ирана. Напоминаю, что вторым претендентом, тоже очень серьезным претендентом на его должность, является сын нынешнего Рахбара, Али Хаменеи Мутаджеп Хаменеи. Ну, вот сейчас, конечно же, придет в движение весь политический спектр Ирана. Во-первых, придет по объективным причинам, через 50 дней будут выборы там. Незапланированные президентские выборы. А во-вторых, конечно же, вопрос о преемнике встанет с еще большей остротой. Но я думаю, что в данном случае позиции, конечно же, Мутаджиба Хаменеи, то есть сына нынешнего верховного лидера Ирана, они очень серьезно укрепятся. И фактически
будет новое, по-новому отформатируется все. А выборы, посмотрим, там есть условно-либеральный, условно-консервативный будет кандидат. Какой из них победит сегодня? Это не так важно. Это мало отразится на внешней политике Ирана, потому что во внешнеполитическом спектре они фактически едины. Да и во внутренней политике они едины. Они единственное, что у них разница в стилистике, скорее, методике, нежели чем бы то ни было. Сам Райси, конечно же, это человек, который... Ну, вот это первое поколение детей революции. Он пришел в революцию в 19 лет. Когда говорят о Райси как о палаче и так далее, вы понимаете, в чем дело? Любой, кто был на этой должности, на должности, которую занимал Райси, любой этот человек, в общем-то, он на этой должности был бы палачом. Это естественно. Это просто связано с должностью, которую занимал Райси. Да, то есть о моральных аспектах тут даже говорить не надо. Поэтому будем наблюдать, что в Иране, Иран сейчас будет занят с вами внутриполитическими дрязгами, я абсолютно в этом уверен, так что посмотрим. Что а чи можна розраховувати, що на тлі того, що Іран буде зайнятий своїми внутрішньополітичними питаннями, може там навіть буде якась гризня за владу, теж дуже на це сподіваємось, а що послабиться якось співпраця з Російською Федерацією? Не, обязательно будет грызня, я в этом абсолютно уверен. Что будет грызня, обязательно будет борьба за власть. Что касается Российской Федерации, то мы должны хорошо понимать, что Иран никогда не был искренним другом Российской Федерации. Да, они пользуются Российской Федерацией. Конечно, пользуются. Ровно так же, как и это. Другое дело, что парадокс заключается в том, что не будучи другом Российской Федерации, они являются частью той войны, которая ведет Россия, и вот это ой зла против Украины, и поэтому Иран, и теперешнее руководство Ирана является врагами Украины. Это нужно тоже хорошо понимать. Вот примерно такой расклад. Означает ли это, что что-нибудь изменится? Не знаю, честно говоря, сложно сказать. Все зависит от того еще, кто, как, когда придет к власти, там, какие силы победят. Ведь Иран, я не являюсь специалистом по Ирану, но Иран, насколько я понимаю, настолько многослойный и настолько разноцветный, вот это, как его зовут, политическое поле у них. И там все не идеологически даже, там они различаются по географическому принципу, различные семейные и географические кланы. Различаются по принципу там, финансовому, различные финансово-промышленные группы там друг с другом сражаются. В общем, Иран чертовски интересная страна. Я еще раз говорю, не являясь большим специалистом по Ирану, мне сложно дальше уже комментировать что-нибудь. Но то, что там будет грызня, можете не сомневаться. Чи може Захід, умовний колективний, там навіть з того ж Сполученими Штатами, чи, можливо, Ізраїль, щось для себе позитивне отримати від оцього вакууму тимчасового влади в Ірані? І чи не буде загрози для розпалення нових конфліктів на тому ж Близькому Сході? Ну, скоріше всього, Запад, звісно, попытається використати цей вакуум, обов'язково попытається. В частності, це касається іранської ядерної програми. Остальное, как будет это все? Израиль в свою. Чуть попытается, давайте разделять. Соединенные Штаты, нет никакого коллективного Запада. Есть Соединенные Штаты, есть Израиль. И у них, к сожалению, разные интересы. Соединенные Штаты будут действовать со своей стороны, Израиль со своей стороны. Посмотрим, как оно все получится. Проблема в том, что и в Соединенных Штатах, и в Израиле, и в Европе тоже вот в США выборы, в Европе выборы. А что касается Израиля, то там должны были быть выборы, пока нет, но там еще хуже, чем выборы. Мы это знаем. Поэтому, еще раз, будем наблюдать за процессами. Все это чертовски интересно, и было бы еще интереснее, если бы не касалось нас лично всех. На жаль, та спостерігати за великими історичними подіями і жити у великих історичних подіях – це зовсім не порівнювані речі. А ще хотіла розпитати оцю от новину про те, що просять ордер на арешт Міжнародний кримінальний суд як для лідерів Хамасу, так і чомусь для лідерів Ізраїлю. І чи нема в цьому якогось протиріччя? По-перше, порівнювати і жертву, і агресора. І, ну, зрозуміло, що вони ніби якби за все добре і проти всього поганого, але якось не вкладає. Не, ну смотрите, здесь речь идет о том, что военные преступления есть военные преступления, и многие квалифицируют действия Израиля, которые привели к массовому
к массовому гибели мирных жителей в секторе Газа тоже как военное преступление. Ну и кроме всего прочего, есть леволиберальный спектр политический, который просто ненавидит Израиль. Это тоже нужно хорошо понимать, в том числе и ведущие университеты. Ведь понимаете, в чем дело? Кто-то из великих сказал, что нынешняя политика определяется тем, чем учили профессора университетов 20 лет назад. Так вот, профессора университетов 68 года учатся совсем не тому, к чему мы привыкли. 68-го, заметьте. Совсем не тому, к чему мы привыкли вот, под пониманием коллективный Запад и так далее и тому подобное. И вот туда сейчас, качественно, перелом уже произошел. Мы увидели реакцию университетской профессуры и студенчества в том же США, в той же Европе. Поэтому, ну, тяжелые времена, борьба леволиберального лагеря с традиционалистским клубом. Это условное обозначение. Это не обозначение, что кто-то, не боже упуси, чтобы я считал, что это какие-то сионские мудрецы или какой-то бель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 
идеологические тренды, которые существуют, и это действительно во многом будет определять будущее Запада, а этим будет пользоваться ось зла, потому что Путин это явно не традиционалистский клуб, и, ну, и уж тем более не либеральный. Угу. Путин это просто архаичное зло, которое досталось нам в наследство с 19-20 века. Ще й причому класичне. Дякую вам дуже, пане Гело. Гело Васадзе з Грузії був з нами на зв'язку. Політолог. Далі. Сьогодні 20 травня, рівно 5 років інаугурації Володимира Зеленського. Сьогодні соціальні мережі зі згадками про той день, світлинами того Зеленського, яким він був тоді, з цитатами його інаугураційної промови. Як не дивно, ми її пам'ятаємо, ну, принаймні, найяскравіші цитати – це точно, про те, що ми всі президенти, і про те, про яку країну мрії хоче збудувати Зеленський, де стріляють лише салюти на весільних і днях народження, а більше нічого не стріляє, де дуже легко відкрити бізнес, де захищена старість, де людям приємно і радісно жити. На жаль, велика частина цих тез зараз згадується з якоюсь, ну, чесно кажучи, сумом. Але у кожному дні треба шукати позитиви, і я сьогодні буду робити це спільно з Євгеном Магдою, це директор Інституту світової політики. Євгене, доброго вечора. Дякую, вітаю, що ви з нами. Слава Україні. Героям слава. Ну, по-перше, могли б бути не з нами, тому що планувалася у вас якась конференція за кордоном, але на митниці сказали, прикордонники сказали: ні, Євген Магда, не поїдете. Ви вже не перший раз виїжджаєте з країни, інколи успішно, інколи не успішно. Це не впливає на прийняття рішень прикордонників? Ну, тобто, коли людина їде і повертається... В даному випадку це одноразова заборона. Тобто, в принципі, якби я, умовно кажучи, так от мені от кортіло, і я був би настільки самовпевнений, то, ну, я міг би поїхати, скажімо, в іншу область, де інші прикордонні загони, спробувати перетнути там. Угу. Але от я, ну, подивився потім роз'яснення Державної прикордонної служби, я розумію, що в тому переліку документів, який у мене був, а в мене є там ВІН-код, там і все таке інше. Чогось не вистачало? Це називається лист з військкомату про відстрочку. В мене лист попередній, який мені видали в лютому, він закінчився 13 травня. На кордоні я був 18-го. Старий лист, він вже недійсний. Наявність більше 10 штампів, які свідчать, що я виїжджав за кордон і повертався, нічого не грають. І... Ви відчуваєте себе вільною людиною у вільній країні? Абсолютно. Окрім того, що 5 років інаугурації Зеленського, ще й 7 років без візу. От як у вас ця картинка світу зараз співставляється? Ну, як у практичному розрізі? Треба подумати. Мені трошки важко казати, ну, оскільки в мене є підстави для того, щоб їздити за кордон, я їжджу туди не відпочивати, насправді. Але цього разу їхав не відпочивати. Але сказати, що, ну, що важливіше, це все частина, розумієте, я як історик за освітою, мені важко розділяти якісь шматки нашої історії. Наша історія триває, і історія незалежної України триває. Це найголовніше, насправді.
ми самі, перебуваючи в стресі від того, яка війна, перебуваючи всередині цієї війни, ми часом не усвідомлюємо того, що після 24 лютого мільйони українців показали, що для них Україна є державою. Їх державою, розумієте? Угу. От я вважаю, що наше спільне прокляття – це століття нашої бездержавності. І в цьому вкоріняється багато наших проблем. Тому російсько-українська війна, вона, її завершення ознаменує собою і завершення процесу формування української політичної нації. Багатонаціональною, загартованою і, мабуть, на той момент виснаженою війною. Я не хочу говорити пафосно, тому що пафос під час війни дуже дешевий. Ну, він завжди дешевий, а під час війни ще більш дешевий. Але треба розуміти, що ми не просто, ну, як, Україну не на смітнику знайшли. Вона не впала, незалежність, з неба в 91-му році. До неї наші пращури протягом тривалого часу йшли. І зараз в цій війні українці мають можливість взяти реванш за ті поразки. Причому поразки не на полях битв, а поразки часто за столом переговорів, яких ми зазнавали. Про переговори обов'язково поговоримо ще, тому що про них сьогодні і Росія згадала на Радбезі ООН, і це, мені здається, не є співпадінням. Саме в ці хвилини триває засідання Радбезу ООН, яке ініційоване Росією. І там піднімається питання на цьому майданчику міжнародному, що Захід робить велику помилку, незаконно постачає зброю Україні, підігріваючи цю війну, так не можна робити. І був шанс на мир у 20 березня 22-го року, 29-го числа, це переговори у Туреччині. Я от не вірю в співпадіння, коли ми говоримо про інавгурацію Зеленського і не аналізуємо там легітимність, нелегітимність. Ми розуміємо, що президент далі у нас буде виконувати свої обов'язки і більшість українців з цим погоджується. Натомість Росія починає цю провокацію, ці провокаційні тези, знову педалюючи їх на міжнародній арені. Що скажете? Так, я б хотів, щоб наші громадяни, які мають хоча б крихту критичного мислення, вони подивилися буквально на кілька подій. На те, що Путін в Харбіні наприкінці минулого тижня говорив, що це Україна має визначитись з легітимністю Зеленського, має ухвалити політико-правове рішення. Україна визначилась з легітимністю Зеленського навесні 19-го року. Угу. Тобто, треба розуміти, для чого це говорить Путін. Він намагається в такий спосіб дезавоювати той факт, що його було обрано, як вони говорять, обрано, в тому числі на окупованих українських територіях. І Захід, визнавши Путіна де-факто президентом, просто утерся від того, що йому плюнули в обличчя. Реально плюнули в обличчя в такий спосіб. І вже не в перший раз, до речі. Ну, от в такому масштабі після окупації 20% території найбільшої європейської країни такого раніше не було. І тому педалюється тема навколо легітимності, нелегітимності Зеленського. Коли про легітимність Зеленського говорять Путін і Дугін, реакція українського громадянина, пересічного, нормального, незалежно від його політичних симпатій, має бути простою. Він просто має це викидати в смітник. У нас не буде іншого президента до кінця війни, якщо він не піде природнім шляхом. Я дозволю собі зацитувати Андрія Магеру для того, щоб остаточно всі крапки над «і» розставити і заакцентувати увагу ось на чому. Важливо пам'ятати, повноваження Зеленського залишаються легітимними після 20 травня 2024 року. Але Зеленський опиняється у делікатній ситуації, коли йому доведеться думати не про власний рейтинг, а про консолідацію зусиль усіх здорових державницьких сил суспільства на основі посилення парламентаризму. Адже наступні вибори він неминуче програє. Така думка Андрія Магери. Оце треба делікатну ситуацію обговорити, в якій опиняється. Можна я делікатно скажу? Да. Я не належу до категорії прихильників політичного таланту і творчого таланту Володимира Зеленського теж. Але
Він обраний громадянами України. Він забуде про політичний рейтинг і буде займатися консолідацією суспільства, виконуючи цю делікатну функцію. Ми йому зараз порадимо, а він буде вирішувати. Ну, в офісі ж президента п'ятий канал моніторить, я думаю. Ну, я переконана в цьому. Так от, треба ж чути свіжу Володимир Зеленський думку. Виграв би, якби він в п'яту річницю своєї інаугурації підтвердив тезу, яку він говорив 5 років тому. Я прийшов на один президентський термін. Не з моєї волі він продовжується. І якби в Офісі Президента трошки мислили категоріями інформаційними, то вони б згадали 2004 рік, коли була помаранчева революція, і Леонід Кучма теж пересидів більше 5 років. І ніхто тоді не робив з цього трагедії. Ну, абсолютно ж не було трагедії, правда? Зеленський далеко не ідеальний. Але говорити, підводити підсумки його президентства можна тоді, коли президентство завершиться. Ну, це я в цьому вчив студентів, коли працював на ІСТФАЦі, що доки триває історичний процес, ви не можете, ну, а раптом він завтра от щось зробить таке, десь вдома винайде суперзброю, і Україна зразу переможе. І всі ж будуть співати «Осанну», правда? Мабуть, не знаю. Ну, логіка нашого суспільства, воно часто є флюгероподібним. Якщо зараз подивитися соціальні мережі, то виникає враження, що 73%, які проголосували за Зеленського, їх просто не було. Ну, таке враження, що за нього взагалі ніхто не голосував, крім членів родини, там, 95-го кварталу, працівників нинішніх Офісу Президента і все. Ну, але ж це не так. От скажіть, будь ласка, ви сказали, що не можна аналізувати історичний остаточно, процес. Остаточно, підводити риску не можна. Ми можемо проаналізувати уже на п'ятий рік президентства Зеленського, наскільки... Вже шостий пішов, вже шостий, кілька так. годин як. Почався шостий рік. Наскільки оцей експеримент із моновладою, з концентрацією влади в одних руках виявився з позитивними ознаками для України чи з негативними ознаками для України? Більше поганого. А що хороше? Хороше дві речі точно. Продаж землі і виборчий кодекс з відкритими партійними списками. Оце те, що я пригадав, спілкуючись сьогодні теж з вашими колегами на цю тему. Оці дві речі я пригадав. Все інше... Ну, але... виборчий кодекс ми відсуваємо далі туди, до кінця історичного відрізку часу. Ми кінець і продаж землі відсуваємо, тому що зараз, ну... Уявляти собі, що будуть купувати сільськогосподарські угіддя, ну, може тільки дуже наївна людина. Але для відновлення України після завершення війни це фактор, тому що він реально грає. Просто все інше, ну, ви розумієте, що коли монобільшість, яка була, коли все було добре, а тепер вона якось як шагренева шкіра, ну, як можна називати людей, інакше, як дезертири, коли вони тікають з місця, яке їм довірили їхні співгромадяни. Так, а це ж є результат концентрації влади в одних руках. Так. У мене дуже просте порівняння. Люди, які це придумали, вони мало грали в пісочниці. Тому що коли ви граєте в пісочниці в Україні, то чим більше ви нагрібаєте піска, тим більше шансів нагрести собачу чи котячу какашку. Вибачте за натуралізм, але ж, ну, я сподіваюся, наші глядачі грали в пісочниці. Ще одна яскрава цитата сьогодні від Євгена Магди. Ми говоримо про те, що де-юре влада лишається в руках Зеленського, але дуже багато журналістів, експертів говорять і пишуть, що де-факто влада зараз в руках Єрмака. Що ви про це думаєте? Це вибір Зеленського, і він понесе за нього свою політичну відповідальність. Реально, в умовах воєнного стану, я не бачу сьогодні можливостей це змінити. Ну які? Написати петицію на ім'я Зеленського? Ну це смішно. Давайте говорити чесно. Це смішно. Тобто, ну, фактично, народ України став заручником ситуації. Ми нічого не можемо змінити, тому що влада в руках Зеленського. А він вирішив, що Єрмак от саме ок, а йому треба трішки відпочити. Так, але, ну, я б не сказав, що Зеленський геть відпочиває. Як представник держави на міжнародній арені, Зеленський достатньо адекватний. Ну, можна сперечатися там, але ставити йому незадовільно підстав немає. І з різних причин. Це його вибір, це вибір його моделі. Але ж, чекайте,
Але ж подібна модель, вона ж почалась навіть не так з початком війни, а з початком ковіду. Тобто тут є ще факт, що на президентство Зеленського фактично, зараз кажу, що я продався Банкові, випало найбільше випробувань порівняно з усіма іншими українськими президентами. Цими випробуваннями вони будуть виправдовувати свої 5-річні, 6-річні терміни владних кабінетів. Але сенс політичної відповідальності в тому, що вона все одно настає. Тому я і кажу, що Зеленський би виграв, якби він сказав, що він прийшов на один президентський термін. А якби він після цього сказав, що я ініціюю дискусію про створення уряду перемоги, уряду відновлення України, уряду технічного, можна багато займатися неймінгом, уряду імені 96-го кварталу, як хочете. Але він би від цього виграв. Для цього треба політична воля, а не політична відповідальність. Ви сказали таку фразу хвилин 5 назад, що інколи там президенти йдуть природним шляхом зі своїх посад. От я не знаю, чи смерть президента Ірану – це природний шлях, чи не природний, мені складно тут судити, але те, що це топ-новина з сьогоднішнього дня – це факт, і я прокинулася і зрозуміла, що знову велика кількість іранознавців з'явилася у нас в Україні, всі це коментують. Але якщо не коментувати, що буде всередині країни, в Ірані, тому що там досить складна політична ситуація. А як цим скористаються Сполучені Штати, Ізраїль, Саудівська Аравія? Чи будуть вони використовувати цей момент дестабілізації? І як це може вплинути на загальну конфігурацію в цьому регіоні? Я краще розбираюся в арабо-ізраїльських відносинах, ніж в Ірані. Тому, ніж США-Іран? Розумієте, у нас просто ці оцінки, вони є свідченням інерції мислення. Тобто, що був обмін ракетними ударами між Ізраїлем та Іраном, що там були американці, вони їм допомагали Ізраїлю, нам не допомагали, у нас через це ми хочемо в такий спосіб компенсувати, відправити наше прокляття на голову Ірану. По-перше, покійний президент Ірану не був фігурою номер один в своїй державі, бо там така система влади. Раз. Друге. За смерть людей і знищення нашого літака в січні 2020 року, ані те керівництво, яке пішло природнім шляхом, ані те, яке прийде, не буде вибачатися. Два. Три. Кадри людей, які радіють смерті президента Ірану, ми не маємо морального права коментувати, маючи у себе в країні війну. Мені так видається. Четверте. Той, хто бачить якісь прості, легкі шляхи, він просто перебуває під впливом новин. Тому що протягом одного тижня замах на прем'єра сусідньої країни і смерть президента країни, з якою у нас непрості відносини. Хоча до неї достатньо велика відстань. Наприклад, свій час, ще за Кучми, загинув там літак Ан-148. Україна там збиралася збирати літаки. Був там з частиною конструкторського бюро, якщо не пам'ятаю. Я не пригадаю, щоб так про це активно говорити. Наприклад, про новини. Наскільки я розумію, не будучи фахівцем з авіабезпеки і гори, погана погода, сніг, Ні, в мене питання в іншому. Чи зменшиться кількість шахедів, які летять на голову українців у зв'язку з цим? А підстави для чого? Для цього я не знаю. Можливо, там Аятолла Хаменеї буде мати іншу політику контактів із Москвою. Ой, навряд. Ви знаєте... Можливо, в ці поки що незрозумілі ситуації з виборами нового президента щось зміниться. Можливо, суспільство іранське знову вийде на вулиці, а це вже було, ми пам'ятаємо масові акції протесту. Чому люди називаються чорним лебедем для України, який прилетів з Ірану? Я думаю, що це все-таки така оцінка. Емоційна оцінка, що цей чорний лебідь, він крилом майне не в наш бік, а в чийсь інший. Це природньо, тому що живучи в умовах війни, я ж кажу, ми не можемо об'єктивно це оцінювати. Це просто неможливо. Але що цей лебідь буде виключно для Ірану і не зачепить країну, в якій живуть десятки мільйонів людей. І, давайте скажемо так. Якщо країна, проти якої десятки років
запроваджено санкції, навчилася виробляти шахеди і ракети, то вони якось зможуть замінити кількох людей, які випали з владної обойми. Достатньо вичерпна відповідь. Дякую вам за неї. От у мене питання з Ютубу до пана Магди. Чи вийшов ЗЕ з ролі Голобородька за ці 5 років? Бо відчуття, що він досі думає, що він Василь Голобородько. От люди пам'ятають серіал. Я працював в школі, не їздив в школу на велосипеді, але я не дивився серіал «Слуга народу», мені важко судити. Тому, про роль. Розумієте, людина завжди буде заручницею того, тим більше в сучасному світі, коли можна там нагуглити, там, чим чи ким вона є. І це не добре і не погано. Ну, тобто, Зеленський же не перший, не останній актор, який став президентом. Просто Рейган був президентом тоді, коли не було такої, не було соцмереж. Але і тоді західний світ про нього багато писав, як про актора і про профспілкового лідера. Ну, просто у нього була своя траєкторія зростання. Тут виникає питання. Просто я от коли чую подібного роду питання, мені хочеться спитати. А ваші сусіди голосували за, чи ви голосували за Зеленського чи за Голобородька? Ну, серйозно, в 19-му році Зеленський, це не його перемога. Це вирок українському суспільству. Що суспільство проголосувало за хорошого хлопця, який з сцени 95-го кварталу роками сміявся з політиків, які приходили на його концерти і реготали. І цей образ, коли він був висунутий кандидатом в президенти, він був не просто тефлоновим, а тефлоновим в кілька шарів. Що б про нього не говорили в короткій часовій перспективі, це було неможливо, ніяк довести. А зараз вже, до речі, ця тефлоновість минула? Ви ж як господиня, ви ж розумієте, в чому особливість тефлонової? В часі. Ні. Особливість в тому, що одна подряпина на тефлоні, ви можете пательню викидати просто. А цих подряпин вже стільки, знаєте, як в цьому, в різних мемах, коли там повна спина стріл, там списів і всього іншого. От зараз Зеленський політично нагадує таку людину. Знову від Зеленського повертаємося до світової політики. Сьогоднішня інформація. Прокурор Міжнародного кримінального суду Каримхан просить видати ордер на арешт лідерів Ізраїлю і Хамас. Ну, звісно, заголовки були інакші. Заголовки просили ордер для Нетаньяху. Да, от ми зрозуміли, що заголовок працює в даному контексті. І ордер вимагає, проситься у зв'язку з тим, що під час атаки 7 жовтня Ізраїль давав відповідь, і відповідь попадала і на цивільних людей, і там була влаштована певна гуманітарна катастрофа без води і без їжі на території Палестини. Ну, от така от ситуація. Ми знаємо, що ордер є щодо Путіна від Міжнародного кримінального суду. Зараз в один ряд стає Путін, може стати лідери Хамас і лідери Ізраїлю. Різні все-таки підстави, по-перше. Бо Путін і Львова-Білова, так званий дитячий омбудсмен, їм інкримінують кіднепінг, викрадення дітей. Цим, я так розумію, інкримінують порушення правил ведення війни. Але перше питання, яке буде цікавити, що це значить для Ізраїля? Нетаньяго, наскільки я знаю, так, він не балує світ своїми візитами, починаючи з 7 жовтня, після атаки Хамас. А Сполучені Штати не ратифікували Римський статут. Тобто вони, якщо Нетаньяго туди прилетить, вони його не видадуть. Ну і не арештують. Це теж треба розуміти. Те, що можуть бути відносини з певними європейськими державами ускладнюватись, політика Ізраїлю протягом всього періоду з 48-го року, вона нагадує політику дикобраза. Ізраїль завжди спочатку вистрілює голки, а потім починає розбиратися, в кого він попав. Тобто, чи не зблизиться знову Ізраїль з Росією? Ми тривалий час обговорювали цю політику, там певних таких стандартів, що у Ізраїля давні дружні стосунки. А отут цікаво про президента Раїсі, тому що російські різні конспірологи, домашні, домоткані, почали говорити про те, що Ізраїль причетний, бо Раїсі летів з Азербайджаном, між Азербайджаном та Ізраїлем є
такі особливі відносини. І це Нетаньяху дуже хороший урок. Бо він же ходив на безсмертному полку поряд з Путіним, там носив там дідуся свого на палиці. І такі речі, розумієте, це урок. Що якщо ти заграєш з диктатором, то по тобі рикошетом обов'язково прилетить. І цей ордер, за великим рахунком, він має неправовий характер. Ну, його ще немає. Це тільки... Насправді, Нетаньяху після завершення кризи з Хамасом, ну, вона рано чи пізно завершиться, його очікує політична смерть. Тому що йому не пробачать всього, що відбулося 7 жовтня. Це можна говорити з дуже високим ступенем впевненості. І його не врятує навіть те, що він дійсно багато зробив для безпеки Ізраїлю, а його брат загинув під час рейду на Ентебе, достатньо відомо в свій час. Але це не буде рятувати. І це, до речі, питання відповіді, яку Україну ми маємо будувати. Коли мені говорять, що давайте будемо будувати Україну як Ізраїль, я кажу, трохи бракує євреїв. Але коли почались події, був цілий перелік, да, дітей і родичів, членів уряду ізраїльського, які опинилися в Цахал і які взяли до рук зброю. От питання справедливості, питання забезпечення справедливості, воно буде грати роль під час мобілізації дуже активно. Ну і про справедливість. Зараз багато країн вирішують, чи дозволяти Україні бити їхньою зброєю по території Росії. От сьогодні у нас була нарада, і там сказано, що там навіть от парламент Франції має прийняти рішення, там в якому форматі це приймати рішення, в форматі якоїсь постанови, голосування. Ну, поки що це невідомо. От Рамштайн сьогодні говорить про посилення ППО для України. В мене питання, чому досі цією темою спекулюють, бити західною зброєю по території Росії чи ні. 45 днів з часу голосування в Конгресі ще не минуло, мала би бути напрацьована стратегія перемоги, як я розумію, але поки що цього документу немає від Сполучених Штатів. Чому така поступлива позиція продовжується у Заходу? Вам ще одна магдоцитата. Якщо ми наполягаємо, що нічого про Україну без України, то ми не маємо розраховувати на жодну стратегію перемоги України без України. Її не буде. Захід буде нам допомагати виключно тими ресурсами, які відновлюються. І гроші, і боєприпаси, і військова техніка – це ресурси, які відновлюються. Я не вірю, що будь-який західний політик відправить в Україну своїх співгромадян в зону, де вони можуть загинути. Тому що це, ну, не в їхньому контексті. І треба розуміти, що рівень емпатії до нас, на жаль, падає. Ну, це об'єктивна реальність. Тому що все в житті має властивість до певної інфляції. Не буває такого, щоб всі захоплювалися українцями вже понад 800 днів і були готові їх на руках носити. Так не буде. Ну, не буде. Тому ми маємо з цим активно працювати і показувати, що ми це можемо, тому ми маємо змінювати зсередини раз. А друге, я не вірю, що хоч один український військовий, у якого буде відповідна зброя в розпорядженні, і він буде бачити ціль, яка варта застосування цієї зброї, він буде думати про те, як на це подивиться Захід. Буде чи не буде? Не буде. Не буде. Якби Україна мала власну далекобійну зброю, ми б у Заходу не питали, чи бити нам по території Росії. Якби Україна на багатьох перехрестях звернула в той бік, то ми б жили в зовсім іншій країні. Що їх би це не обурювало, і вони б не боялися ескалації війни. Я правильно розумію? Процитую естонську прем'єрку Каю Калас, що страх забороняє нам допомагати Україні в повному обсязі. Вона має право про це говорити, бо Естонія, яка має сухопутний кордон з Росією, передала нам всі свої гаубиці, розумієте? Вона має, бо вони розуміють, що доки ми борсаємось, їм там менше треба боятися. Треба бути насторожі, але боятися менше, тому що неможливо так зразу воювати на кількох фронтах в сучасному світі. Ну що ж,
Насипали Магду цитат сьогодні, пане Євгене. Ну, це ж добре. Добре. Як завжди, час швидко пролетів. В мене подвійні такі відчуття від ефіру. Я рада, що вас не випустили за кордон, хоча, звісно, я думаю, що ви цьому не дуже раді. Ні, я теж радий, у мене буде певна компенсація, але трохи згодом. Трохи нематеріальна. Згодом. Дякую, спасибі за інтерв'ю, друзі. Євген Магда був в цій частині інформаційного марафону. Інформаційного марафону щопонеділка у нас Віталій Гайдукевич. І так співпало, що сьогодні ми говоримо про п'ятиріччя з дня інавгурації Володимира Зеленського. В моїй інформаційній бульбашці люди досить стримано коментують це п'ятиріччя. Вони розуміють, що не треба йти в фарватері російських наративів і говорити про нелегітимність Володимира Зеленського. Говорять про те, що представницький мандат завершився, але далі фактично президент буде виконувати свої повноваження. Ну, такими юридичними термінами ми зараз будемо оперувати. Віталій Гайдукевич, як я сказала, уже в мене в студії. Віталія, доброго вечора. В твоїй інформаційній бульбашці, що пишуть про Зеленського, про п'ятиріччя Зеленського, що говорять, коли оцінюють, ставлять плюсики і мінусики? Ну, оцінюють, власне, той набір результатів, з яким прийшов Зеленський на кінець свого мирного періоду повноважень. Тобто на 22-й рік? Ну, от, власне кажучи, на от його мирна, якби це була повністю мирна п'ятирічка, от оцінюють результат, що зроблено, що не зроблено в бульбашці. При тому всьому, там, всі цілком свідомі того, що як такої дискусії там ніхто навіть не обговорює там питання легітимності. Я скажу, що причому всі чітко бачать, що хто більш за все пушить питання легітимне, нелегітимне, так це телеграм-канали Банкової. От кому вигідно дискусія стосовно того, чи легітимний, чи нелегітимний Зеленський, це Банкові, самі Банкові. Тобто вони ініціюють цю дискусію, бо це класичне переведення уваги. Замість того, щоб говорити про результат, друже, ти обіцяв там на стадіоні великий список, давай-ка пройдемося по цьому списку. А чи виконав ти твої слова власні? Ну, починаючи з того, що ти обіцяв, що ти будеш на один термін, і завершуючи тим, що якщо ти не зупиниш війну, ти підеш і надасиш право зробити це тому, хто може. І от, власне, про це треба говорити. Бо з точки зору права ми розуміємо, що в правовому полі є колізія, але ця колізія абсолютно чітко, хоча ясна річ, тут хотілося б мати вердикт Конституційного суду. І на місці Зеленського я б перший би звернувся до Конституційного суду, щоб той розставив крапки над літерою «Ї». Але з точки зору такого правового невігласа або там пересічного громадянина, який може прочитати всі відкриті документи, ну, на хлопський розум, з точки зору правового поля, Зеленський буде легітимний до того моменту, поки присягу не складе наступний президент. Коли б це не було. Бо у нас є безперервність влади. От. Ну і певна колізія є, коли там певні рядки з Конституцією суперечують закону про вибори і так далі. Чого немає в парламенті. І чотири позиції, з яких умов зараз Зеленський може піти. Ну, тобто, скажімо так, коли можна було говорити про те, а хто, якщо не Зеленський. Чотири умови, причому всі чотири умови він має зробити сам. Має, може, отак от. Тому в моїй бульбашці всі говорять про те, що він зробив, а що він не зробив. І порівнюють з тим, які були можливості. Це дуже, мені здається, такий значущий момент. Бо кожен з президентів України протягом своєї каденції мав певний набір дано задачі, да? І набір формул, котрими міг користуватися. Так от, у Зеленського вводні і стосовно вотуму довіри на виборах, і стосовно максимальної повноти влади був найбільший. Ну, тобто 100% влада в руках у Зеленського, бери і роби, як то кажуть. Чи ставиш ти питання, чому Зеленський в цей день нічого не говорить?
Можливо, тому що йому нічого сказати. Ну, тобто прес-конференція, брифінг, звернення, пояснення, спілкування з людьми, там, я не знаю, телеміст, що та які ще інструменти використовували президенти для того, щоб поспілкуватися зі своїми виборцями, пояснити їм своє бачення, ситуацію, пояснити, чому в такому стані зараз країна, чому не було звернення до Конституційного суду, як він бачить наступні роки чи місяці свого президента. Чому глуха стіна? Йому нема що сказати. Йому насправді дуже давно нема що сказати нації. З різних причин. І тому, що вони загралися в безмежжя влади і тим самим відірвалися навіть від тих людей, які були переконаними їхніми виборцями. А зараз сам Зеленський, чи тут говорити сам Єрмак вже станом на цей момент треба. Ну, словом, от ця команда 5-6 менеджерів на чолі з Зеленським, вони не знають, що таке вони можуть сказати країні, щоб країна почула це і принаймні замислилася. Причому, я ж кажу, ми зараз не говоримо про те, хто далі президент, допоки не з'явиться наступний. Всі розуміють, що він мусить донести цей тягар влади до кінця повністю. Мусить. А все інше у нас виходить в дискусійній площині. І ясна річ, якби ми говорили про політика, про людину відповідальну, людину, яка може дивитися на кілька кроків вперед, то Зеленський мав би вийти на цьому тижні. Окей, можливо, не сьогодні, в понеділок, день важкий і все таке, але на цьому тижні він мав би вийти до людей і дати відповіді або своє бачення на ці всі питання. От тільки говорити йому нема про що. Ні по лінії уряду, ні по лінії наступних планів, ні по лінії парламентаризму, ні по лінії... Ну, от я не бачу жодного питання, на тему якого президент країни міг би спокійно розкласти по поличках плюси. От я не бачу жодного. Щодо парламентаризму, ну, багато експертів говорять, що монобільшості немає. Як це перевірити? Чи має право суспільство вимагати зараз політичного переформатування нинішнього парламенту? Ну, створення коаліції, коаліційної угоди. Цю угоду мав би виконувати уряд. Ну, тобто, за всіма канонами політичного життя в країні. Окей, ми не можемо змінити владу, але ми не маємо бути заручниками цієї ситуації. Ми повинні розуміти, що є певна дискусія має народжуватися вже. Вже немає монобільшості, немає того, що було 5 років назад. Ну, це як в ДНБ. Ти суслика видиш? А он єсть. От так і монобільшість. Вона типу є, хоча всі розуміють, що її нема, і там ОПЗЖшники підголосовують там Арахамі, коли він збирає там конфігурацію голосів на той чи інше питання, як чи не найбільші союзники. Всі розуміють, що більшості нема. І ясна річ, якби ми говорили про здоровий парламентаризм і про розвалену коаліцію, от вона була, наприклад, офіційно як коаліція, потім вона розвалилася, за наслідками розваленої коаліції уряд іде у відставку, створюється нова коаліція, яка формує свій новий уряд, пропонує конфігурацію людей, дій, рішень президенту, і президент зустрічається з людьми, ухвалюємо і побігли далі, тим більше в такі скрутні часи. Але це якби у нас був здоровий парламентаризм. Парламент починав вмирати від свого народження. Цей парламент, ця каденція. Починаючи з того, що він був в неприродній спосіб зачатий. В неприродній спосіб, бо цей парламент був, пардон, започаткований розпуском попередньої каденції. Неконституційним розпуском. Просто всі пішли на це політичне рішення. Але, ну, коли ви так починаєте свою каденцію, то вона, ну, апріорі, не може бути успішною і результативною. От ви як почали, ну, так ви і закінчили. І він почав вмирати поволі. Тим, як вони тільки зібралися, вони, я просто нагадаю, бо 5 років минуло, можливо, хтось не пам'ятає, з чого почалася ця каденція цих депутатів влади, монобільшості. З того, що вони взяли написані вже законопроекти попередньої каденції і переписали авторство.
вони, по суті, ці нормальні законопроекти не чіпали, вони переписали подання, перепадали їх, своїм авторством вкрали чужі думки. І потім записали це, що ми це зробили. Ну, як можна від цих людей чекати, що тобто не буде у нас зробити? Коаліції, коаліційної угоди і зміни? Немає сил всередині парламенту, які розхитають, доведуть цю ситуацію до... Давай не розглядати парламент і слово «сили». От у владі сил нема, у владі відсутні, вони статисти. Окей, є опозиція, там є там переважно там Європейська солідарність, як більш така принципова категорична опозиція. Є голос, який більш частіше підіграє владі, є ситуативні депутати, але сила в «Слузі народу» відсутня. Їхня сила на Банковій. От Банкові сказали, «Слуга народу» зробила. Відповідно, конфігурація парламенту може змінитися тоді, коли на Банковій скажуть «змініться». А Банкова цього не скаже, бо вони тоді втрачають свій контроль. Якби ми говорили з тобою зараз про дорослу політику в головах, в парламенті, в уряді, на Банковій, ясна річ, навіть в нинішній ситуації, при тому всьому, що ми говорили про завершення мирної п'ятирічки Зеленського, можна було б і створити коаліційний уряд, і зібрати нову коаліцію, навіть з тим людиноресурсом, який зараз є. Можна було, але для цього потрібна воля однієї людини. Дивно, що Зеленський, потрапивши в політику, політикою займатися не хоче. А чого дивно? Він ніколи не збирався цим займатися. Він не відчуває, що це таке. Ну, зрештою, давай ми згадаємо, якщо ми згадуємо про 5 років Зеленського, от що він говорив, не говорив. Ну, він же свого часу визнав, що він не може думати стратегічно. Це ж його слова. Він був чесний тут. Хто може думати стратегічно, так це росіяни. Як не прикро це визнавати, але є речі, які ми маємо брати приклад. От, наприклад, сьогоднішнє засідання Радбезу ООН, де Росія сходить на піну, кричить, що Україні не треба допомагати, це продовження війни, Захід підтримує війну, Україні треба сідати за стіл переговорів. Вони настільки послідовні в просуванні своїх наративів, в стратегічному і тактичному, і розписаному на 5 років вперед. І вони використовують слабкі місця і країни, які прихильні для них, для того, щоб методично проводити свою політику. Методично. Чому ми не можемо так робити? Бо для цього, повертаючись до попередньої моєї фрази, треба мислити стратегічно. А у нас дехто сказав, що він це не може. Відповідно, тут треба, правда, не вестися самим на російську поведінку, бо от тоді, коли от Росія влаштовує цей білий шум з приводу нас, це не ознака її сили, це ознака її слабкості. Бо хто більш за все говорить, що треба Україну примусити до того, щоб розпочались мирні переговори? Москва. Тобто Москва, по суті, виклянчує. Давайте розпочнемо говорити. Давайте розпочнемо говорити. Це насправді, от, де-факто, це більш слабка позиція. Москва розуміє, що ресурсу сильності у неї не так вже і багато. Як би вони не бульку цю не надували. І так далі вони використовують різноманітні маніпуляції, гроші, підкуп, там зваблення третіх-четвертих країн заради того, щоб переконати весь світ, що Україна знаходиться в слабкішій позиції. З об'єктивних причин ми в слабкішій позиції, зокрема і по ресурсах, а от не по всіх. От не по всіх пунктах. Тому... Ні, я не говорю зараз про контент, який несе Росія, я про... кроки, які вона методично застосовує. Ну, тобто, є просто загальна політична лінія. От і все. От, і вони дотримуються цієї рамки і досягають своїх цілей. Вони знають, що рано чи пізно там інтерес до України буде падати. Рано чи пізно з'явиться Фіцо, там, і ще куча різних політиків, які будуть мати не таку позицію, як загальноєвропейський тренд і так далі. Вони просто це будуть використовувати. Вони знають свої кроки на 5 років вперед. Ну, це така моя ремарка, моє бачення. Можуть читати західний світ, бо мінус сталих демократій полягає в тому, що вони грають навіть між собою, переважно за правилами, а авторитарні країни грають поза правилами.
І, відповідно, демократичну країну завжди можна прорахувати наперед, зрозуміти плюси-мінуси, сильні, слабкі сторони і скористатися слабкими сторонами. Авторитарна країна, вона, в принципі, прогнозована як явище, але це як гопніки, як безпрєдєльщики. Тому, відповідно, багато кроків цивілізовані люди, вони кажуть, ну, камон, ну, на це вони не підуть, а вони беруть і йдуть. І це сильна сторона авторитарних оцих от гопніків, що вони можуть йти на будь-що, що цивілізований світ не очікує. І так вони цим користуються. Наскільки успішно? Питання в тому, це вони насправді успішно скористалися слабкостями? Чи насправді слабкості самі по собі, вони ж є? Вони ж беруть матеріал і з нього ліплять потрібну Москві конфігурацію. Але слабкості у Заходу є. Об'єктивно є. І з цими слабкостями десятиріччями з багатьма Захід не боровся. Бо було нормально, комфортно, сухо і так. А тут виявляється, що варто було боротися. І як Сполучені Штати, так і Європа, вони зараз на розтяжці. З одного боку треба опанувати Росію, а з іншого боку треба щось робити зі своїми слабкостями, які нікуди не діваються. Тому я б тут би ділив, де насправді здобуток Москви, де вони змогли, а де вони просто взяли і отримали от наготово те, що Захід сам собі зробив і що не може прибрати досі. Ну, от так ми проаналізували такий концепт двох, так би мовити, політичних систем – демократичної і диктаторської. Дякую, Віталію, що був сьогодні у мене в студії. Спасибі. Про Безуглу не встигли поговорити. Ура. Наступним разом. Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник Справи громад в цій частині інформаційного марафону о 21:00 новини. Будьте з нами.